Вітаю вас, друзі! У нас, на жаль, знову не дуже хороші новини, м'яко кажучи. Вчора я побачив одне відео, яке дуже серйозно вплинуло на мене, і я не можу його не прокоментувати, тому що це подія, яка не трапляється так часто, і, напевно, за останні роки це вперше таке відбувається. Йдеться про те, що росіяни на Гуляйпільському напрямку захопили штаб батальйону однієї із бригад територіальної оборони, де не було знищено ні майно, ні техніку. Словом, це треба бачити. Мы, военнослужащие 60-й отдельной мотострелковой бригады, 2-го мотострелкового батальона, 4-й мотострелковой роты, находимся на улице Соборной, 52. Данное здание было взято нашими военнослужащими 4-й мотострелковой роты, где в дальнейшем оказался штаб 1-го батальона 106-й бригады ТРО ВСУ. Сейчас мы покажем вам полностью данное помещение, все заснимем. Пройдемте за мной. К вашему вниманию кабинет командира батальона. Проходите, снимайте. Это их флаг. Наразі офіційного коментаря щодо цієї ситуації з боку військового командування немає. Є тільки коментар, що будуть розбиратися і з'ясовувати, і все. Частина людей пише, що це все постановка, фейк. Насправді, на жаль, це правда. Я дізнавався щодо цієї ситуації, і це дійсно так і є. Росіяни справді захопили командний пункт батальйону однієї із бригад. Deep State пише, що печатки належать військовій частині А-7127 колишнього 75-го батальйону 102-ї окремої бригади тероборони, який після реформи став першим лінійним батальйоном 106-ї окремої бригади тероборони, але весь цей час батальйон підпорядковувався 102-й окремій бригаді тероборони. І ви, друзі, не дивуйтеся такому складному заплутаному поясненню, тому що досі у нас є практика, що від бригад відривають підрозділи і роблять їх приданими і прикомандировують до інших підрозділів. Такий стан КСП, пише Deep State, трапився через те, що його приблизно 18 грудня штурмував противник. Чому на КСП було багато управлінців, в тому числі командири рот, невідомо. Один з ротних після штурму загинув, бо не встигли довести на стабілізаційний пункт. Таку ситуацію не можна ігнорувати. На таку ситуацію має бути реакція. Але цієї реакції поки що не видно взагалі. Ми з вами поговоримо зараз детальніше про це, тому що це не тільки про цей окремо взятий батальйон однієї з бригад тероборони. Тут насправді набагато ширша проблема, але зараз я прошу вас задонатити на дрони камікадзе для українського війська. Як ви вже зрозуміли, росіяни є в самому Гуляйполі. На жаль, вони туди просунулися. Хоча Валентин Манько казав, що там усіх зупинили і усіх знищили. І коли я в тому числі вказував на його брехню, то жодної знову адекватної реакції не було. Так от, менше з тим, зараз ми маємо декілька запитів від підрозділів з Гуляйпільського напрямку. Їм треба поставити нові дрони. Прошу про ваші 2 гривні. Ну і ще закиньте на шахедоріз, якщо маєте додаткові вільні 2 гривні, щоб ми поставили війську і дрони-перехоплювачі шахедів. Сергію, ваша кава. Подвійне еспресо. Вже 3. Не забагато? Ну а що робити, коли шахеди всю ніч спати не дають? Конвертуйте свою втому у донат на збиті шахеди. І так з кожної покупки. Активуй привіт у Приват24 і з кожної покупки 1 гривня конвертується у донат на збиття шахедів. А це... Так. Стерненко. Закидуйте на русоріз або на шахедоріз. Як вам подобається більше, головне продовжуйте допомагати Силам безпеки та оборони України і на мій канал підпишіться, щоб не пропускати нові випуски. Так от, друзі, ситуація із захопленням росіянами штабу батальйону стала дуже резонансною. І її вчора кинулися коментувати багато різних людей, в тому числі військові. Наприклад, Богдан Кротевич виклав відео з Азовсталі і написав історію про те, як йому треба було там після прильоту по КП
шукати нове місце на Азовсталі під час переїзду, а там інші військові мали знищити попередній КП, і от він повернувся туди, з'ясувалося, що нічого знищено не було. Далі цитую: результат: вся документація ціла, окремі генії підпалили пару столів і пішли собі. Після чого ті, звісно, потухли. На відео я зі своїм водієм спалюємо всю документацію та майно, включно з генераторами, бензопилами тощо. На жаль, елементарні речі не всім зрозумілі, втім, сподіваюся, інші бригади зроблять висновки і пропишуть стандартну оперативну процедуру для всіх своїх штабів. Для цього не треба чекати вказівки з ГШ. Відповідальність саме за цей випадок, звичайно, повинен нести начальник штабу підрозділу, але придумають щось на кшталт: був призначений відповідальний офіцер, який провтикав, і от йому догана. В системі, де головнокомандувач не бере на себе жодної відповідальності за провали, завжди будуть винні не ті, хто насправді повинен нести цю відповідальність. Це як з брехнею. Ти не можеш вимагати від командирів казати правду, якщо сам постійно брешеш. Я бачив і інші коментарі від військових на кшталт, як взагалі вище командування допустило, що штаб батальйону розміщувався в безпосередній близькості до противника, так що піхота ворога змогла до нього дійти. Бачив також і резонні зауваження про те, що на цій ділянці фронту оборону тримають буквально пара бригад територіальної оборони, які виснажені, знекровлені і де відсутнє нормальне адекватне управління, тому чого взагалі чекати у такій ситуації. Знаєте, я не буду звинувачувати бригаду тероборони, не буду звинувачувати цей батальйон. Зрештою, не мені висловлювати такі звинувачення. Ось, але однозначно ми маємо дуже глибоку системну проблему управління Збройними силами України. В даному випадку ми говоримо про тероборону, так? І я тільки за останній час знаю ще дві інші показові історії, пов'язані з територіальною обороною. Перший випадок – це коли засвітився Кузьмук, той самий колишній міністр оборони України, котрий вручав нагороди від командування військ територіальної оборони. Про це написали у Фейсбуці, і після резонансу Кузьмука відправили у відставку з посади радника командувача Сил територіальної оборони, але при цьому командування Сил територіальної оборони не дало якихось адекватних коментарів. Там була тільки заява, що цей Кузьмук, він був, значить, на посаді і ще з 2022 року, а за цей час, якщо я не помиляюся, змінилися 3 командувача, тобто він отак в спадок передавався від одного до іншого, і в жодного з командувачів не виникло питання, нащо взагалі цей Кузьмук тут потрібен. Це перша історія. Друга історія пов'язана із Сумщиною і селом Грабовським, яке нещодавно захопили росіяни. Це на Сумщині. Ви, напевно, чули про цю історію. Там росіяни зайшли у село, воно розташоване на самому кордоні, і викрали людей. В тому числі, за заявою президента України, викрали дітей. В тому числі вони взяли в полон кілька військовослужбовців. Так от, коли почали розбиратися в цій ситуації, то з'ясувалося, що там стояла 119-та бригада територіальної оборони, і військовослужбовці, які там мали організовувати оборону, вони, м'яко кажучи, займалися не цим. Вони там бухали, розважалися, показували непристойні жести російським дронам. Росіяни подивилися на оце, зрозуміли, що це практично подарунок, що там немає ніякої оборони, можна робити, що хочеш. Зайшли і захопили населений пункт. Так от, знаєте, що мене дивує у всіх цих історіях? Що по вчорашній історії? Але окей, там тільки от все несеться, ще немає якихось коментарів. Але по історії із Кузьмуком, по історії з Сумщиною, це все стосується військ територіальної оборони. Командувач військ територіальної оборони, пан Плахута, мовчить. Він ніяк не реагує. Так, наче от його нема в доміку. Він не дає жодних коментарів. Не кажучи про те, що це взагалі-то його відповідальність. Що в цивілізованому суспільстві, в нормальній країні саме командир, командувач, відповідальна посадова особа, якщо ми говоримо про цивільні сектори, саме він має нести відповідальність. Він мав би вже, не буду казати, подати у відставку,
Бо якщо він подасть у відставку, то піде на підвищення. В нас все зазвичай тільки так працює. Але, ну, хоч якась реакція ж мала бути, а її нема. Взагалі, жодної. І от я на це все дивлюся. Це ж не одна така ситуація. В нас постійно багато виникає різні виникають проблемні ситуації, там, з ударами по полігонах, з мобілізаційними питаннями і не тільки. І кожного разу адекватної комунікації нема. Генеральний штаб, його представники, буває, брешуть абсолютно відкрито, публічно. От я вчора в випуску це показував, як Ковальов, здається, речник Генерального штабу, накинувся на тих же Deep State і почав звинувачувати їх у поширенні фейків через те, що ті написали правду про те, що ворог захоплює Сіверськ. Це дійсно тоді так відбувалося. І ворог, зрештою, захопив Сіверськ, але пан речник кричав, що це все фейки. Він брехав. Є інші випадки брехні. Ну, там, публікація мапи з Покровського напрямку, яка була актуальною півроку тому. І багато-багато інших кейсів. Мова ж не про це. Найбільше мене дивує у всіх цих випадках, у всіх цих ситуаціях, це відсутність адекватної реакції, публічної реакції на це. Тобто є проблема, вона не вирішується, вона повторюється, і немає ніяких коментарів, або є коментарі, та ви самі дураки. Я багато говорю про необхідність проведення армійської реформи. І в мене складається враження, що ніхто не збирається її проводити в країні. Що от воно якось буде як-небудь отак, як зараз. Таке враження, що ми вже от уявили собі, що росіяни точно погодяться на припинення вогню. У нас потім будуть вибори. І ми заживемо у світі, не знаю, рожевих поні, і все буде прекрасно. Але так не буде. Росіяни не підуть ні на яке перемир'я. Вони вважають, що вони перемагають, їм це не потрібно. Росіяни будуть далі вести війну проти України. Значить, необхідно ухвалювати рішення. Необхідно займатися проблемами армії. Бо якщо змін не буде, якщо все отак залишити, як зараз, а криза в управлінні військами, вона очевидна вже. Це рік тому тільки я і досить мале коло осіб говорили про цю проблему. Зараз про неї говорять і військові абсолютно відкрито і правильно роблять, що говорять. На різних рівнях. Генерали почали окремі говорити про кризу управління в українській армії. Так от, якщо цю кризу управління не вирішувати, то на нас чекає один із двох варіантів. Або росіяни будуть прориватися потім на оперативно-тактичну глибину на 30, 40, 50 і більше кілометрів, сконцентрувавши свої сили і засоби в одному місці, там, де в нас буде найслабша оборона. Або ми просто будемо виснажені з часом до такого рівня, що самі погодимося на капітуляцію перед Російською Федерацією, і перше, і друге загрожує нашій державності і існуванню нашої нації. Тобто це ж ми говоримо не про, не знаю, не про те, що там хтось програє вибори, і от комусь буде від цього погано, від того, що він програв. Це дуже серйозні речі. Це життя мільйонів людей. Разом із тим, варто відповісти на питання, чи можемо ми перемогти? Та от у цій війні, важкій війні, яку Росія не збирається припиняти. Я вважаю, що ми можемо перемогти. Але не шляхом штурмів і наступів для виходу на кордони 91-го року, а іншим шляхом. Наше завдання має бути – це утримання оборони з якнайменшими втратами з нашого боку, з збільшенням втрат з боку противника, побудова ефективної системи для того, щоб ця оборона у нас трималася ще хоча б пару років. Це потребує непопулярних рішень. А в цей час ми можемо виснажувати Російську Федерацію ударами по її території, по її нафтогазоекспортній інфраструктурі,
позбавляючи росіян доходів до державного бюджету. У Російської Федерації дуже багато проблем, і в армії теж вистачає проблем. Але зараз російська економіка перебуває у такому стані, це ще не колапс і не агонія, але все рухається в тому напрямку. І от для того, щоб знищити Російську Федерацію, її економіку, щоб вона сколапсувала, щоб вона потім почала розпадатися або трансформуватися, нам потрібна сильна армія, нам потрібна армійська реформа. Інакше це не працює. Інакше ми зазнаємо поразки, втратимо державність, а наша нація буде поневолена, відправлена на війну проти інших країн Європи, нашу інтелігенцію і так далі стратять. Ми це все проходили століття тому. Тут не треба вигадувати щось, це вже було в історії нашої нації, і ми не можемо цього допустити. Але для того, щоб рухатись у бік перемоги, потрібні складні рішення, в тому числі і непопулярні. Потрібна зміна підходів до мобілізації, потрібна зміна підходів до управління військами. Потрібно мислити вищому військово-політичному керівництву України не категоріями, а якщо завтра вибори, не електоральними категоріями, а категоріями, що необхідно зробити для збереження держави і виживання нашої нації. І тільки так. І якщо ми будемо мислити саме в такій парадигмі і ухвалювати рішення відповідно, якщо ми будемо мати стратегію, як ми взагалі плануємо завершувати російсько-українську війну. Бо я, Сергій Стерненко, можу висловлювати там свої припущення, своє бачення. Але я не розумію, яке бачення у нашої держави. Так от, якщо ми будемо діяти і змінювати наше військо, тоді в нас шанси є. Є шанси на перемогу, на стратегічну перемогу над Російською Федерацією. Якщо ж ні, я не хочу знову озвучувати, що на нас може чекати. Питання тільки в тому, найголовніше питання. А чи наша держава взагалі прагне перемоги? Чи у нас може завдання просто вистояти? Якось простояти, протриматися, а там якось воно буде? Бо другий варіант – це не стратегія. Не знаю, друзі. Але знаю, що ми з вами маємо говорити, не мовчати, вимагати змін. Військові повинні говорити передусім. Ми готові підтримувати це. І маємо іще більше зараз, іще активніше допомагати нашому війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 220 нових FPV. Від імені взводу ударних БПЛА, батальйону безпілотних сил 95-ї десантно-штурмової бригади дякуємо Сергію Стерненку та спільноті Стерненка за надані дрони. Русоріз триватиме вічно. Слава Україні! Героям слава! 79-та бригада ДШВ дякує фонду Стерненка за надані 20 дронів «Дикі шершні». Разом до перемоги! Бажаю міцного. Ми бійці 81-ї бригади батальйону безпілотних систем «Апачі» щиро вдячні пану Сергію та його чудовій спільноті за постійну потужну підтримку нашого підрозділу. Завтра цих 70 пташок поїдуть на виконання бойового завдання та будуть нищити ворога на нашій землі. Дякуємо вам за підтримку. Не зупиняйтесь з донатами. Кожен ваш донат – це знищений ворог на нашій землі. Слава Україні! Бажаю здоров'я! 38-й зенітно-ракетний полк імені генерала Тютюника вдячний спільноті Стерненка, а також Сергію Стерненка за надання пташок Blackbird для знищення повітряних цілей. Слава Україні! Героям слава, друзі! Якщо я загнав когось у помиральну яму, вибачайте, я не хотів, чесно. Я просто розумію, що якщо ми відверто не будемо говорити про проблеми, які в нас є, то ми їх не вирішимо. Разом із тим, ми майже вже 4 роки тримаємося під час повномасштабного вторгнення, війни високої інтенсивності. Це, безумовно, диво, але це диво, це внаслідок героїзму українського воїна, передусім. Ми ще не все втратили. Ми ще можемо перемогти Російську Федерацію. Я в цьому твердо переконаний. Але ми не маємо права змарнувати цей історичний шанс.
Ми не маємо права бути слабкими. Ми маємо змінитися не тільки для того, щоб не загинути, а й щоб добити і знищити Російську Федерацію.